Чай Піквік – колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності. Еріос містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріос – наука проти алергії. Від Bayer. Солодке, вершкове, що ще? Масло Рошен Екстра зі знижкою 42%. Купуйте у Сільпо та на shop.sylpo.ua. В Єві купуй засоби по догляду за волоссям Ельсеф від L'Oréal Paris зі знижкою 25%. Твоя Єва. Не спи. Не спи. От тепер я не сплю. Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані – сон, який приходить вчасно. Бадьора! Дякуючи Мелані. Відданість – це коли він розуміє, що як не купить Optimil, то або я його загризу, або совість. Optimil – лишайтеся відданими. Важкість, набряк та біль у ногах псують плани? Прийом Детралекс 1000 міліграм допомагає зменшити симптоми варикозу. Підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію. Рекомендована тривалість лікування до 3 місяців. Одна таблетка на добу і ти непереможна, як завжди. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Саме тому рекомендую Clean Tone для безпечної гігієни вуха. На основі натуральних олій. Безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Clean Tone. Безпечна гігієна вух та вушенят. Більш за все, я люблю, коли мама каже, що мене нема куди діти. Тому що тоді тата Ніна бере мене на роботу. А це топчик. Мене звати Андрій Мацола, а це близький клас, який варить мій тато і у світі чудові люди. Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють по дорозі, на роботі, в магазині. Вільніма стресу. Є гліцесед Макс. Гліцесед Макс допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Гліцесед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй від артеріум. У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Навіть якщо він Джек. Навіть якщо він пилосос. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас. Навіть якщо він у банці. Так. Любите пікніки? Дехто любить їх так само. Отруєння? Є Сорбекс. Це інноваційний сорбент. Сорбекс Duo з подвійною дією. Всередині кожної капсули тисячі активних гранул. Вони мають суперпоглинаючу поверхню, яка долає отруєння різних типів. А Силімарин додатково захищає печінку. А може я і твій доїм? Сорбекс долає отруєння, повертає до здорового життя. Ми розуміємо, наскільки важливий захист вашого улюбленця кожного дня. Саме тому ми створили сухий корм Cat Chow, який завдяки натуральному пребіотику сприяє покращенню травлення у вашого кота. Cat Chow допомагає захищати тих, кого ви любите. Шукайте в зоомагазинах та онлайн. А зараз консервований корм зі знижкою 15%. Часом у наше спокійне життя вриваються події, які знесилюють нас та змушують нервувати. Увага! Термінове повідомлення! Коли нервова система вмикає внутрішню тривогу, важливо бути сильним та спокійним. Бафазола Сі усуває тривогу та страх, відновлює концентрацію уваги та впевненість, повертає спокій у житті. Україна знову перемагає! Бафазола Сі. Відбій внутрішньої тривоги. Thank you.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно, мобільно. Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель – дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Навіть найсильніші потребують відновлення. Природна Моршинська є джерелом сили, бо походить із заповідних моршинських джерел. Моршинська має унікальний мінеральний склад та відновлює тебе щодня. Моршинська – твоє джерело сили. Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу, чхання та інші симптоми алергії. Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем – відчуй життя без алергії. Від Фармак. Ваша кішка чудово тримає баланс, а для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fensis сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й ззовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра. Холоплан Тау. Холоплан Тау. Від застою жовчі. Холоплан Тау з екстрактом артишоку, аміна та жовчною кислотами сприяє нормалізації моторики жовчного міхура та покращує текучість жовчі. І в аптеках є. Холоплан Тау від застою жовчі. Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно, мобільно. Іва. А ми до вас на місяць. Що знову? Може це простатит? Ого. Слухай, а тобі наче 20. Рослинний комплекс Превенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Превенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Щоб справлятися зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит. Комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей. Перше правило клубу алергіків. Пропилососив? Нумо ще. А якщо не допомагає, Алерон. Твоє правило від алергії. У Київстар Контракт можна обрати аж дві суперсили. Wow. На випадок, коли знадобилось більше інтернету. Угу, відправляю. А потім більше дзвінків. І ще більше інтернету. Wow. І ще більше дзвінків. Переходь на контракт, щоб мати все, що треба, і трохи більше. Підключай у додатку «Мій Київстар». De vivre à la française. Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет. Slot City. Життя сповнене шансів. Слухайте. Ну саме зараз шанс нарешті вивчити англійську. Пішов на курси. Я люблю свою роботу. Тут кожен день важливий, кожен шанс. Шанс не буває одним у житті. Одне у нас тільки життя. Шанс там, де ти. Slot City. Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок. У найскрутніші часи знайди в собі сміливість посміхатися. Сміливість ризикнути і відкрити для себе нове. Сміливість підтримувати тих, хто поруч. Слото Кінг. Сміливість дарувати емоції. Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Що обереш ти? Стати чиєю здобиччю?
чи безстрашним хижаком. Настав час розбудити в собі вулка. Підтримуємо вогонь перемоги. Ти пам'ятаєш, як хотіла ще трошки поспати зранку? Як спонтанно втілювали наші солодкі забаганки? Пам'ятаєш, як втікали за місто у вихідні, щоб влаштувати справжній сімейний пікнік? Які ми були безтурботні і щасливі, раділи сімейним святам, морю, зливі. Пам'ятай, яким б не були наші нині дороги, вони точно ведуть нас до перемоги. Переключись та відновись. Дивись новий канал. Яскраве кіно на новому каналі. Це є життя мамасі? Ніхто не знає. Але всі точно знають, що пломбір малюкам з молока. Доктор радить малюкам те, що перевірив сам. Чай Піквік. Колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності. Друзі, буду зараз із вами. Чай Піквік. Колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності. Які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно, мобільно. Ай! Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Саме тому рекомендую Clean Tone для безпечної гігієни вуха. На основі натуральних олій. Безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Clean Tone. Безпечна гігієна вух та вушенят. Ми, українці, нічого так не цінували, як можливість ділитись почуттями без обмежень від постів про наші перемоги. Із безлімітом на застосунки в тарифах Joyce. Joyce. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Vodafone. Ми розуміємо, наскільки важливий захист вашого улюбленця кожного дня. Саме тому ми створили сухий корм Cat Chow, який завдяки натуральному пребіотику сприяє покращенню травлення у вашого кота. Cat Chow допомагає захищати тих, кого ви любите. Шукайте в зоомагазинах та онлайн. А зараз консервований корм зі знижкою 15%. Знесилена через варикоз, важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Прийом Детралекс 1000 міліграм всього по одній таблетці на добу допомагає зменшити симптоми варикозу, а також підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Рекомендована тривалість лікування до 3 місяців. Детралекс 1000 міліграм, всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди. Більш за все, я люблю, коли мама каже, що мене нема куди з'їсти. Тому що тоді тата іноді бере мене на роботу. А це топчик. Мене звати Андрій Мацола, а це англійський клас, який барить мій тато і у світі чудові люди. Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють по дорозі, на роботі, в магазині. Вільніма стресу. Є гліцесед Макс. Гліцесед Макс допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Гліцесед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй від артеріум. Ваша кішка чудово тримає баланс. А для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fensis сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й ззовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра. У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Навіть якщо він Джек. Навіть якщо він пилосос.
Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас. Навіть якщо він у банці. Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик. Від Байер. У Київстар Контракт ми зробили посилений захист сімки. На випадок, якщо ти не паришся про безпеку. Але оті дзвінки з невідомих номерів трохи парять. А скажіть пін-код. Переходь на контракт, щоб твій номер залишався твоїм. Підключай у додатку «Мій Київстар». Що з тобою? Алергія? Вже не можу жити з алергією. На роботі на пил, на вулиці алергія на квіти, вдома алергія на кота. Моє життя – суцільна алергія. Тримай Едем. У мене теж була алергія. Едем допомагає. Едем – одна таблетка на добу. Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу, чхання та інші симптоми алергії. Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем – відчуй життя без алергії. Від Фармак. Слот-Сіті. Життя сповнене шансів. Слухайте, ну саме зараз шанс нарешті вивчити англійську. Пішов на курси. Я люблю свою роботу. Тут кожен день важливий, кожен шанс. Шанс не буває одним у житті. Одне у нас тільки життя. Шанс там, де ти. Слот-Сіті. Едем. Відчуй життя без алергії. Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок. На тихому острові. Це край, де Бог не скінчив творити. Серця прискорюються. На тихому острові дивні речі творяться. Це не єдине, що тут є. На тихому острові Конг-царцю окралю. Монстри водяться. Покажи Оконгу, що ми тут царі. Конг. Острів черепа. Неділя о 21:00. На новому каналі. Чай Піквік. Колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності. Дякую, студія. А зараз хвилинка пекельної мотивації від мене та спонсору показу – торгової марки «Космолот». Він керує пеклом вічність, але у нього не горять дедлайни. Знається на гарячих кейсах і навчить тебе не перегоріти на роботі. Дивись рубрику «Пекло» від спонсора показу торгової марки «Космолот». Сьогодні ми з вами вивчимо вправу «Поза переможця». Вона за лічені хвилини позбавить вас всіляких хвилювань, а головне – додасть впевненості у собі. Виконується дуже просто. Дивіться на мене. Ноги на ширині плеч, руки догори, верх підборіддя. І посміхаємось. Уявляємо себе олімпійським чемпіоном на п'єдесталі. Ми зайняли перше місце, нам несуть квіти, медалі. Ще я так радію, коли в пекло потрапляють сотні свіжих рашистських душ. Стоїмо так хвилину, дві, дихаємо ритмічно, енергійно, насолоджуємося моментом і відчуваємо, як до нас приходять свіжі сили. Ну, а на сьогодні це все. З вами була мотиваційна рубрика «Пекло» від спонсора показу торгової марки «Космолот». Бажаю вам продуктивного дня та разом до перемоги! Ха-ха-ха!